Вітаю вас, друзі! Також вас вітає Рогоза. І моє таке, я називаю його Бастівське болото. Тому що менюсіньке зовсім і дуже рідне. Тут мене ростуть мої всі варігатні цікаві рослини. Ну, плюс-мінус варігатні, але всі точно цікаві. І сьогодні я вам розповім про варігатну рогозу, яка росте в моєму от такому озерці-болотці. Ідея його створення виникла в мене в тому, що, ви знаєте, якось так не вистачає інколи, знаєш, такої вологи. Звісно, поки не було такої засухи страшної, як зараз, то, в принципі, вона ще є, що немає. А так, буває, підійдеш, а так ноги туди всунеш, посадиш трошки, подумаєш, комарів половиш, і от тобі і трошки вже легше стає. Бачите, навіть захворів. Ну, я думаю, це, напевно, не з того, що я ноги тут мочив, а того, що так склалося, так, так склали, так служили. От, друзі, що розкажу. Досить компактний і неймовірно красивий. Дивіться, які в нього маленькі ці качалочки. Бачите, які гарні. Таке взагалі дуже цікава рослина. Розпознається кореневищем по колу. Я думаю, що я тут засиплю далі землі, щоб було болото. Ну, таке саме, знаєте, як, ну, типу, для глини яка, щоб їй було комфортно. Тому що я відчуваю, що тут мій рогіз уже надовго. В минулому році він зимував у такому ось горщику. Ось. І тут і залишив його. Якось така була депресуха, нічого взагалі не хотів, думав, пропаде так пропаде. Стадіон так стадіон. Але бачите, класно, виріс. І я навіть більш того скажу, що я ще тут навіть оцю частину я докопав. У мене була просто така невеличка калюшка, а потім це все дуже довикопало. Само собою, ну, зрозуміло, що вже коти лапами пробили десь якусь дирочку і вода спускається. Але я сподіваюся, що землею воно десь щось замулиться і буде тримати плюс-мінус ось такий рівень хоча б. Тут в мене, бачите, ось ці варігатні осока чорна, аїри карликові різні. Осокі – це берегова, це псевдо... Циперусова, ні, папірусова, чи циперусова, десь якось так. От, ця штука, я пам'ятаю, яка плаває, ну, це треба буде в хату забрати, тому що вона пропаде, змерзне, от, на зиму. Такі дуже цікаво, що ми тут усе хвощ, він, ну, він варігатний, але він не варігатний, це, по-моєму, хвощ комишовий. Ось, і, ну, що сказати. От, розуміємо, тут лізі хітони деякі, це, бачите, не бідний згорів, тому що різ горщику, от, а я вчасно не полив, і, коротше, воно взагалі геть йому. Тут, бачите, тут трошки краща ситуація, взагалі їх краще тримати в тіні. В тіні, такому більш-менш тіністому місці. Так, ростемо тут також ще очерет, теж варігатний. Є білий, я покажу вам, що в мене є жовтий, ну, оранжевий, не знаю, як правильно. Ось тут, бачите, такий красивий теж, тут мене він вкопаний в землю. Ось там, це ж горщик, бачите, землею, постійно зволожується, вчора ходив, різав, воно, бачите, на вербу обрізав. То, ой, коротше, поламався. Бачите, в мене аріантус, який здоровезний виріс. Так, так що я розказую? Розказую вам про болотце своє і про рогозу варігатну мою. От, він зимостійкий. Тобто, по суті, якби це та сама рогоза, що у нас росте по болотах, по озерах, але менше набагато і варігатний. Подивіться, які красиві біляві смужечки. Ну, це дуже декоративно. Скажу, навіть якщо от у вас немає озера, просто зробіть, як я, викопайте яму, туди покладіть декілька шарів плівки такої чорної. Ось, і буде щастя. Як мінімум, якщо у вас коти не поламаються щастя. От, красивий, завжди такий нарядний, гарно росте. Я тут кидаю час від часу, ну десь два рази на сезон кидаю нітроамофоску в воду. От, інколи може якось кізяка кинути таке, щоб, да, щоб було більш-менш болото. Бо тут, бачите, просто тут, якщо це от глина така, ну як десь в озері, звичайно. Думаю, господи, думаю, ти собі ростеш там, знаєш, на болоті, тобі нормально. Тут воно, а тут не виростеш, тут десь взялася рязка, я не знаю, де взялася ця рязка, взагалі, взагалі ноль. Чи вона якось прилетіла сюди, чи я не знаю, з чим. Тому що, можливо, типу, з цими штуками, але
Вона була до того ще. Тобто я не знаю, де взялася, але хай собі росте, дуже симпатично. Тут різні жуки, там клопи, там сюди прикольно, що сюди прилітають бджоли пити воду. Самі розумієте, що таке в спеку для бджоли водичка. Коти ходять. Ну, то бачите, така от екологія і собі, і людям, друзі. Отака от історія, друзі. Ну, все, пішов далі працювати. Па-па.